25 квітня 1978 року відбулася перша репетиція новоствореного Волинського державного народного хору. Ціною творчих зусиль, ентузіазму, самовідданості цілої плеяди талановитих митців творилась новітня історія хору. Сьогодні легендарним стало ім'я фундатора хору, українського композитора і диригента, народного артиста України Анатолія Пашкевича. Поруч з ним творили балетмейстер, заслужений артист України Анатолій Іванов, хормейстери, заслужений артист України Леонід Пашин, Микола Дацик та Костянтин Васильєв, художники Сергій Шевчук та Анатолій Левенець. Першим складом оркестру керував заслужений працівник культури України Олександр Мізюк. За 18 років праці багато творчих ідей вніс у постановки танців, старший балету та соліст, заслужений працівник культури України Олег Козачук. Згодом в хорі працювали балетмейстери, заслужений працівник культури України Ілля Богданець, Володимир Мамчур, хормейстер Олександр Ілюшик. Хору захоплено аплодували глядачі від Карпат до Далекого Сходу, в Німеччині і Нідерландах, Італії і Чехії, Австрії і Польщі, Канаді, США і Великобританії. У 2002 році за видатні досягнення у розвитку українського народного мистецтва хору надано статус академічний. Велика заслуга у цьому керівництва обласної філармонії та художнього керівника хору, заслуженого діяча мистецтв України Олександра Стадника. У феномені успіху хору значна роль заслужених артистів України – Ростислава П'ятачука, Валерія Смирнова та хормейстера Володимира Єфіменка. І, безумовно, в присвоєнні хору статусу академічний – найперша заслуга кожного артиста – яскравих, талановитих і відданих мистецтву особистостей. Новий етап у творчому житті колективу, організації гастрольно-концертної діяльності розпочався з приходом у 1997 році директором філармонії Сергія Єфіменка. Незважаючи на відсутність фінансування на розвиток колективу, затримки заробітної плати, кризові процеси в державі, філармонія вчилася працювати в ринкових умовах, зберігаючи діючі колективи і їх репертуар. Завдяки відданості мистецтву продовжували жити насиченим творчим життям хор, кантабіле, солісти філармонії. Створюються на певний період молодіжні колективи, фольк-ательє, мелодія, на крилах пісні, джаз-ансамбль Геннадія Гусінцева, джаз-тріо Олега Баковського, нота Н у складі Наталії Гончарук та Тетяни Кухарук, з якими багато працював талановитий музикант і композитор Петро Свіст. 11 років тому на афішах філармонії з'явився ще один колектив – «Квартет Акорд», який за роки творчості став лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Художній керівник Андрій Гордійчук – удостоєний звання «Заслужений діяч мистецтв України», а учасники квартету стали «Заслуженими артистами України». Впродовж 6 років користується популярністю концертно-ігрова програма «Якщо весело живеться» режисер Еділ Ольшевський. За участю ведучої Оксани Єфіменко, артистів Андрія Роїка, Уляни Томчук, Микити Чибара. Продовжується традиція проведення щорічних творчих звітів. Організовуються великі новорічні і різдвяні концерти, тематичні концерти до державних і професійних свят, Міжнародного дня музики, вечори романсу, сольні концерти хору і кантабіле. Сузір'я талановитих музикантів і співаків зібрали концерти-бенефіси Василя Чепелюка, Товія Рівця, Зої Комарук, ювілейний вечір Андрія Гордійчука, творчі вечори Юрія Максименка та Еділа Ольшевського. Особлива, хвилююча атмосфера панувала на ювілейних вечорах пам'яті Анатолія Пашкевича та Лілії Загородньої.
Щорічно філармонією проводиться понад 500 концертів, на яких буває понад 100 тисяч глядачів. В цьому велика заслуга дирекції та концертного відділу, який очолює Зоя Чибар. Сьогодні у філармонії працює 130 чоловік. Особливих слів вдячності заслуговують ветерани філармонії. Авторитетом і повагою користується колишній водій Володимир Шипунов, який 55 років працює у філармонії. 46 років служить мистецтву «Товій Рівець». Артистами хору розпочали мистецьку кар'єру Зоя Комарук, Василь Чепелюк, Михайло Лазука. З перших репетицій і до сьогодні співає в хорі Тетяна Гикава, 30 років Галина Овсійчук, Валентина Козачук і Світлана Павлючик, понад чверть віку Ярослав Дричик, Василь і Надія Марчуки. Понад 25 років працюють Яків Сус, Ніна Требікова, Володимир Грабар та Валентина Лазука. Головним завданням колектив філармонії вважає популяризацію кращих здобутків світової музичної культури, розвитку інтересу до національних духовних надбань. Етапними в сучасному житті філармонії були такі масштабні мистецькі проекти, як Міжнародний фестиваль «Погранича» та «Дні польської культури» в Луцьку. Розширилася географія і збагатився репертуар музичного фестивалю «Стравінський та Україна», організатором якого в останні 5 років стала філармонія. Широкого резонансу набрали музичні вечори Остапа Шутка спільно з камерним оркестром «Кантабіле». Успішно пройшли концерти Національного академічного симфонічного оркестру, Державного ансамблю «Київські солісти», Академічного симфонічного оркестру Львівської філармонії, симфонічних оркестрів Тернопільської, Чернівецької і Хмельницької філармоній, камерних оркестрів з Івано-Франківська, Рівного та Бреста. З тріумфом в обласному центрі виступили Національний заслужений академічний український народний хор імені Вірьовки, Національна заслужена капела бандуристів, заслужений академічний ансамбль пісні і танцю «Донбас», камерний хор «Хрещатик», Національна заслужена академічна хорова капела «Думка». Великими святами стали концерти героя України Мирослава Скорика. В ході реалізації мистецьких проєктів налагоджуються творчі зв'язки, виникають нові творчі ідеї, організовуються спільні концерти з видатними музикантами України та світу. Більшість творчих задумів філармонії вдається здійснити завдяки постійній підтримці обласної державної адміністрації, обласної ради, Луцької міської ради, управління культури і туризму облдержадміністрації, багатьох творчих партнерів, меценатів і спонсорів. При практичній допомозі владних структур області дирекція філармонії сподівається віднайти фінансові ресурси та залучити інвесторів для реконструкції приміщення і добудови концертного залу. Мрії багатьох поколінь митців. Шлях довжиною у 70 літ. На всіх етапах мистецького шляху з філармонією нерозривно пов'язані імена митців та колективів, які по праву становлять гордість Волині і української культури.